Министерство культуры недовольно работой госпредприятия «Крымский дом». Оно не стало центром культурной, образовательной и политической жизни крымских татар, как планировалось. Об этом заявила заместитель министра культуры Украины Светлана Фоменко. Она заявила, что министерство будет искать нового руководителя. «Крымский дом» был создан 2 года назад. Его возглавил Алексей Скорик. Нашему каналу он заявил, что конкурс на замещение его должности еще не назначен и комментировать пока нечего. Користуючись цією нагодою, сказати, що у жовтні ми плануємо оголосити конкурс на визначення керівника державного підприємства «Кримський дім». І таким чином, можливо, політично і таким урядовим своїм рішенням надати нового імпульсу розвитку все ж таки установи, яка безпосередньо опікувалася цим питанням і змогла стати центром гуртування кримськотатарського народу і взагалі представників національних меншин, правозахисних організацій.